3 травня закінчилася бронзова серія чемпіонату України серед команд вищої ліги. Ніко Баскет з рахунком 3-0 переграв Рівне. А вже за кілька хвилин розпочнеться урочиста церемонія нагородження команди. Під час зустрічі з вболівальниками наставник команди підсумував сезон, що закінчився. Розпочавши сезон, ми ставили завдання постаратися все-таки виграти золото. І якщо все буде нормально, можливо і претендувати на перехід до Суперліги. І в цілому, по сезону ми йшли і виконували ці завдання. Виграли перше місце у своїй підгрупі. Валентин Береснєв розповів, як має розвиватись команда. Тренер в першу чергу обирає гравців серед вихованців місцевих спортивних шкіл. У складі команди шестеро миколаївці. Ми хотіли, звичайно, не просто виграти перше місце або медалі. Ми хотіли зробити це, продовжуючи розвивати наших миколаївських хлопців. Федерація баскетболу України визнала розігруючого Ніко Баскет Михайла Горобченка кращим гравцем сезону на своїй позиції. Якщо чесно, я, напевно, очікував закінчення фіналу, тому що фінальні ігри закінчилися швидше, ніж я побачив, що ніхто не отримав кращого розігруючого. Можливо, я думав, мріяв, можна сказати про це, але за таку мету я не переслідував особливо. Головне, командні досягнення, такої мети не було в мене. Такої цілі не було в мене. У минулому сезоні обов'язки президента клубу виконував головний тренер Валентин Береснєв. Під час церемонії нагородження вболівальникам представили нового очільника – Андрія Черепанова. Керівник розповідає, клуб готовий змагатися з найсильнішими суперниками. Якщо в Суперлізі розширять склад учасників, то Ніко Баскет потрапить до елітного дивізіону чемпіонату України. Мені відомо про наміри керівництва Федерації баскетболу України щодо розширення Суперліги. Погодьтесь, 8 команд в нашому чемпіонаті – для України це досить мале число. Якщо ми отримаємо запрошення, якщо у нас буде таке бажання, а воно буде, оскільки структурно та фінансово, ми готові до такого розвитку подій. Тепер баскетболісти готуються до відпусток. Відпочиватимуть гравці приблизно місяць, після чого розпочнуть тренувальні збори. Володимир Степанов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.